Пустун – промінчик на вікні. А чом би й ні? Голубить килим на стіні. А чом би й ні? Зайчатком блимнув на листа. Усмішку кинув на вуста. Поцілував щоку Іринці. Кузнув по теплій щеперинці. Сергійка, правда, не чіпав, бо той іще міцненько спав. І знов усівся на вікні. А чом би й ні? Ось такий гарненький, веселий, сонячний віршик. Я одразу ж уявила собі промінчика пустунця. Шкода, що не я написала цей віршик. Запитаєте, чому? Бо не вмію писати віршики. Хоча, можливо, колись і навчуся. Цікаво, а як народжуються віршики? Хто їх пише? Так хотілося б про це все дізнатись, ще про багато-багато іншого цікавого. Кого ж розпитати? Звичайно, найкраще все це знає людина, яка пише вірші. Напевно, треба піти до письменника. Або ж в бібліотеку, або ж... Але ж я в ефірі і не можу ось так взяти і без дозволу режисера піти зі студії. Отакої. Я ж на телебаченні. А це значить, що не встигну я порахувати до 5, як моє бажання здійсниться. 1, 2, 3, 4, 5. Доброго дня всім! Доброго дня, шановна пані! Доброго дня! Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Доброго дня! Ось так, я мріяла познайомитись зі справжньою письменницею. І раз, моє бажання здійснилось. Це ж ви написали того цікавенького віршика, якого я читала на початку передачі? Так, дітки, це я написала. І міститься він у книжиці, яка називається «Онучата, маківчата». Я також була маленькою і любила гарні віршики. Правда, я не народилася на Буковині, а народилася в Тернопільській області. Але це ваша сусідка. Зате я вчилася у Чернівцях, в університеті. А чому вчилася? Бо хотіла стати вчителькою. У вас є своя улюблена вчителька в класі. А як її звуть? Наталя Антонівна. Ой, молодці. От, а мене звати Олена Василівна. Але я вчила трошечки більших діток, ніж ви. Таких, що вже в 8 класі, 9, 10, 11 вчилися. Писала для них вірші. А тоді думаю, а чому б не написати для таких, як ви? І вирішила написати ось цю книжечку. А чому ця книжечка називається «Онучата, маківчата»? Ну, онучата, тому що у мене також є двоє внуків, вони були маленькими. А маківчата, я придумала таке слово, його навіть у словнику немає. Якщо розкрити маківку, ви бачили маківки? Ось вони тут намальовані, так, на книжці. То там стільки зерняток малесеньких. Ну, я думаю, от маківка – це як мама або бабуся. А це зерняточко – як діточки. Я хотіла, щоб дуже багато було гарних діток на Україні. І вирішила, от... назвати так свою книжечку. Можна так було назвати, так? Так. Ну, от. А чи важко писати віршики? Для дорослих трохи легше писати віршики. А для дітей треба дуже довго думати, як написати гарний вірш. По-перше, ці віршиків не має бути в книжці дуже багато. По-друге, вони мають бути дуже коротенькі, правда? Так. От. Ось хлопчик біля мене читав віршик мій, так, і він відчуває, що тяжко читати віршик, правда? Він прочитав раз, другий, третій, але молодець, він у 1 класі, а вже так гарно мені його прочитав. А чи можна писати віршики про все на світі? Чи потрібно якусь окрему тему?
І маленьким дітям можна писати про все на світі, бо вони всім цікавляться. От, і вони і рослинками, і тваринками цікавляться, і літаками, і машинами. Але я писала їм тільки про те, що вони можуть робити влітку, взимку, весною, восени. Я дуже хотіла, щоб ті, хто прочитає мою книжечку, були роботящими. А скільки книжок ви написали? Я написала 5 книжок. А як називаються ваші книжки? Перша називається «Великдень», друга – «Рути цвіт», а третя – «Барви життя». І четверта – «Я з вами не розминулась». Так, а це вже 5-та. А чому ваші книжки так називаються? Бо, бачиш, Великдень – це найбільше свято для усіх людей. Так. Я б сказала, що для мене це також Великдень душі. От. Я все, що думала про мову, про Україну, от, про народ, я все там висловила. Оце таке моє сокровенне, таке моє дороге мені. А ви любите це свято Великдень? Так. А за що ви любите це свято? Хто скаже, дітки, на Великдень? Куди йдете? Хто з вас? Будь ласка, скажи. Ми йдемо в церкву. Так. А з чим? З Пасхою і з яйцями. Правильно. Так, ще? І ще в свято Великдень на нас прискує святою водичкою, щоб у нас був найкращий настрій. Ми дуже добре жили. Наш город для нас був найкращий. Молодець. Друга збірочка називається «Рути цвіт». Рута – це така квітка. Навіть ще є написана пісня «Червона рута», яку написав Володимир Івасюк. Ми її співаємо у нашій вокальній студії. Третя книжечка в мене була «Барви життя». Барви – це кольори. От, у мене є рожеві барви, білі, чорні. Ну, ви трошечки підростете, проживете трошечки свого життя і будете бачити все, що рожеве у моїй книжці, рожеві барви – це все прекрасне в вашому житті. Ну, а те, що трошечки вам не вдається, то буде чорнувати. Хай би зовсім ніколи ви не зустрічалися із чорними барвами. Четверта вже збірочка. Я з вами не розминулася. Коли я почала вчителювати, у мене були всі учні, і вони зі мною від 5 по 11 клас, можна сказати, день у день зустрічалися. І коли вони закінчили школу, мені дуже жаль було з ними розставатися. Вони були талановиті, писали віршики, оповідання. Ми їздили з ними на екскурсії. От. Я не могла їх забути. І в своїй книжечці я написала про цих діток. А ще написала про письменників, з якими зустрічалася, про вчителів, про своїх друзів, про свою школу, яку закінчила. То книжечка спогадів. Ну і остання книжечка – це книжечка «Онучата, Маківчата». А ви прочитаєте нам один із віршиків зі збірочки «Онучата, Маківчата»? Обов'язково. Коли я знайомилася з дітками, ось хлопчик сказав, що його звати Максимко. Так? А в мене правнучок Максимко. Ось, подивися, може і тобі таке коли-небудь пригода трапиться. Так що ти будь такий сміливий, завзятий, як цей Максимко. На саночках взимку маленький Максимко –
із гірки уперше спускався. Та в тій же хвилині, якраз при долині, пеньочок товстенький попався. Ну, а раз пеньочок, то саночки перекидаються, правда? Максимко з них злітає, падає. А от що зробив Максимко? Сніжок обтрусивши, кругом обдивившись, хоробрий, славнесенький хлопчик калини наївся, на саночки всівся. Ну, чом не маленький горобчик? Я прочитаю ще вам про осінь. Зараз така гарна осінь, діти. Ви любите жовтенькі листя? Так. Я думаю, що ви як йдете додому зі школи, а побачите жовтенькі листочки, то ви їх позбираєте, йдете додому уже з цими листочками. А хто їх кладе потім в книжечку, щоб вони засохли? Ой, є й такі. Я дуже любила так само листячко сушити, а потім дивитися на нього взимку і згадувати осінь. Осінь чаклунка шле подарунки, яблучко кине, рада дитина, ще й помідорчик, ще й огірочок, онучку Максимку цілісінький рочок. Бачиш, яка осінь щедра. От, а хто має братика з дівчаток? О, меншенького чи більшенького? У мене менше. Меншенький. У мене два. Два братики старші, мабуть. Старші. Ми у парку з братиком гуляли, пожовтіле листячко збирали, потім сіли дружно на пеньочок і сплели прижовтенький віночок. А ще дівчатка дуже люблять квіти. А які квіти ви любите? Які? Роза, ромашка. Ромашки, тюльпани. А ти? Маки. А ти? Пролісок. Проліски. Троянди. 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 Молодці. Молодці, що любите квіти. І я люблю дуже квіти. І оці дівчатка, які в книжці у мене описані, люблять також квіти. Але вони називаються айстри. Айстри пишно зацвіли. Дітки пораділи. Зліки щедро полили, щоб довше рясніли. Подивіться, на які тільки ці квіточки гарні, коли їх полити. А ви в класі маєте квіти? Так. В нашому класі дуже багато вазонків. Так. А хто їх поливає, дітки? Ми їх підливаємо. О, молодець. А хтось живе у будинку, де є садочок? Є садочки. А які там ростуть деревця? У моєму садочку ростуть вишні і троянди. А які, наприклад, у тебе садочок? У моєму садочку у бабусі ростуть яблуки. У моєму садочку ростуть малина. У моєму садочку ростуть вишні. А у мене біля мого будиночка росте наш садочок, який посадив мій тіто і мій тато. І я, коли була маленька, допомагала там ростуть вишні, яблука, малини. Я вам прочитаю віршик. Раз ви любите садочки, у садочку. Внучка з дідусем втомилися трішки. Вранці білили садочкові ніжки. Яблуньки, груші по поясочок. Дивом казковим став наш садочок. А ви також підбілюєте деревця в садочку? Так. Ви тут згадували про бабусин садок. Ну, звичайно, не у всіх є свій. Ви їздите інколи в гості до бабусі. А бабусю, мабуть, дуже і дуже любите всі. Я написала про одну бабусю, яка що робить, дітки? Шкарпетки. Шкарпетки в'яже. Так. От рученьки бабусині роботящі. Круть-верть, круть-верть. Вистачає ниточок? Щерть. На очах росте шкарпетка для онученьки. Працьовиті у бабусі диворученьки. Ви любите своїх бабусь? Так. Так? За що?
Моя бабуся дуже добра, хороша, мені допомагає. За те, що наші бабусі нас люблять. Моя бабуся дуже вкусно готовить. Моя бабуся мені допомагає. Так. Моя бабуся завжди приходить додому і зі мною читає. Моя бабуся, вона мені допомагала шити мамі подарунок, помагала шити узелочки, показала, як починати шити. У мене для мене три найкращі бабусі. Так, молодець. Моя бабуся, коли приходить, вона мені допомагає. А я люблю з бабусею готувати пиріжки. Ось книжечки, є дуже цікаві віршики, а ще дуже різнобарвні малюнки. А хто ж їх малює? А хто малює книжечки? Малюють книжечки художники. Правильно, от і мені також. Гарно малює. От і мені також. От. Раїса Рязанова, художник, яка допомогла мені видати цю книжечку. Я їй дуже вдячна, вона дуже талановита, використовує різні фарби, дуже добре, гарно малює сонечко. От. А сонечко таке усміхнене. Ця художниця намалювала дуже багато дитячих книжечок. А в нашій передачі є рубрика «В гостях у казкарки». Так, діти, але я не казкарка, я поетеса. Ви любите питання у поетичній формі? Так. Так? Добре. Їде статком у вагоні дівчинка Тетянка. Везуть їх сталеві коні від самого ранку. На чому вони їдуть, діти? Будь ласка. Потяг. На потязі їдуть. Молодці. А ще, діти, треба відгадати одне ім'я. В саду веснянім розіклала вогник. Гілки духмяні сичать і стогнуть. Все ж хворостину я підкладаю. Аж глядь за тину хтось виглядає. Шашко. Так звати. Щеглик вертлявий, вибіз і хати вогник яскравий. Тепер Шашко вже допомагає, хмизин наносить і наламає. То як звати хлопчика? Хлопчика звати, так як мене, Сашко. Що це таке цікаво? Ось тут недалечко на ставі гніздечко. Пушок та пір'їнки, гілочки, хвоїнки. Хто в цьому гніздечку проживає? Пташки. Пташки. От, а які пташки найчастіше полюбляють гніздечка? Такі великі гніздечка. А я бачила гніздо, де живуть синички. А я бачила, де живуть ластівки. А хто знає, дітки, які птахи прилітають до нас весною першими? Перша пташка прилітає сорока. Шпаки прилітають. А, шпаки? В квітні снігу не просили, але він не втратив сили. Лінувався взимку йти і тепер почав мести. Устелив дахи хаток, в кожен заглядав куток, побіліли всі доріжки і малеча грає в сніжки. Але, діти, незважаючи на те, що стільки було снігу, що сталося з тим сніжком? Збився сніжок ватою над нашою хатою, білою подушкою стирчить. І шпачок горластенький, теплом неприласканий, пісню зупинив свою на мить. Та пташина з граєчка налетіла з краєчку і бадьорить дзвоником шпачка. Не сумуй, малесенький, приголубить весненька, нина буде тепла й гомінка. От який гарний шпачок. Ну, ви знаєте, не тільки весняних птахів. От, ви вже скільки назвали мені пташиних гнізд і хто там у них
живе. Так, біло-біло на дворі прилетіли жорсні. Снігурі. Правильно, у дівничку всілися, сім'ячка наїлися. Отже, бачите, які гарні господарі годівничку зробили. А в когось вдома є годівничка? У тебе і в тебе, так? О, вже з'явилися і третя, і четверта. От, якщо у вас 9, а на 9 дітей 4 годівнички, це вже добре. А у мене є годівничка. Літом іноді прилітає, я сиплю туди зернятко, хліб, пшеничку, прилітають голуби, всякі інші пташки, і там їдять. Молодець. А я кладу завжди годівнички на дерево. Молодець. Тільки високо дуже не ліз, щоб не впав. Ні, мені тато допомагає. Ви, мабуть, доглядаєте не лише птахів, але й птицю, курчатка, гусочки маленькі, правда? От, дивіться. Тара-тара-тара-пата, звідки ля взялись курчата? Покотилися клубочком, а за ними ряба-квочка. Як ми раді цій газдині, що вже маємо курей нині. От, у когось є курчатка вдома? У бабусі теж є курчатка. Курчатка є. А ви знаєте, діти, чим годують курей дорослих? Чим? Кукурудзою. Правильно. У полі зійнялася височенька кришталева кралечка зелененька. Примастила при стеблі ще й кишеньку, а у ній початочок золотенький. Розв'яжи, газдиненько, в нім хустинку, та вистав на сонечко золотинку, і воно ласкаве її приголубить, бо саме жовтесеньке жовте любить. Оце така дуже добра кукурудза. Бачите? Вона годує курей. Є не тільки добрі люди, добрі бабусі, так, є й дуже гарні внучки. Я думаю, що і ви так само, як і вона, дуже любить, щоб все було в неї чистесенько. От, на подвір'ячку у мене килимок ясно-зелений із шовкової травички. То ви, мої черевички, килимок той не брудніть, чистими по нім ходіть. Бачите, яка гарна дівчинка, вона так зіщулилася, от боїться, щоб бруду хто не наніс на її травичку. Весняний струмочок співами у дзвіночок, човенцем хитає, маляток скликає. Що хочеш прохати, маленький потічку? Візьміть лопатки, спустіть мене в річку. Мені хотілося б, звичайно, щоб ви всі мали таке чудо, як сорочечку-вишиваночку. Сорочка-вишиваночка на донечці красується, і матінка дитиною пишається, милується. Ще б жовто-синю стрічечку, віночок із барвіночку. Похай пестить матінка маленьку україночку. Мені мама подарувала сорочку, на якій вишитим хрестиком, червоним, чорним, різні квіточки. Мені сорочечку вишила мама. А у мене на сорочці маки, ромашки, волошки. А мені мама купила сорочечку. А в мене вишиті маки. Ну, дітки, то тепер як же ж можна не сказати, що ви дівчатка-маківчатка? Ми сьогодні подорожували сторінками книжечки «Онучата-маківчата». Дякую вам, Олено Васильівно, за те, що ви сьогодні прийшли до нас, розповіли нам про свою збірочку, прочитали віршики і загадки. Дякую і вам, дітки, за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що ви приєднались до «Буковинчиків-Веселинчиків». Я впевнена, «Буковинчики-Веселинчики», що вам всім сподобалась наша сьогоднішня передача. Напишіть нам про свої враження. Адресу не забули? Місто Чернівці, вулиця Братів Руснаків, 3. Передача «Буковинчики-Веселинчики». До нової зустрічі! До побачення, дітки! До побачення, телеглядачі!
До побачення на телебаченні!